Друзі, привіт! Хочу вам показати крутезний комплект від бренду C&A, адже комплект одразу складається з 4 одиниць. Ми маємо ось такі штанці, маємо світшотик, ось таку футболочку, а також шортики. Це все 100% бавовна. Можна комбінувати між собою, дуже класно, адже цей комплект розрахований і на більш теплу пору року, і на холодну. Тобто більш теплу пору року можемо взяти футболочку ось таку і, наприклад, шортики. Шортики йдуть без флісу, без утеплення, регулюються ось так. На більш холодну можна, наприклад, використати світшотик і штанці. Або ж по кольорах комбінувати. Тобто ось так і ось так. Тому справді комплект класний, такий юний дизайнер, я б сказала. Штанці дуже практичні, зручні і взагалі матеріал дуже якісний. Тому справді рекомендую. Дуже класний такий функціональний комплект. Маємо на футболці світшоті кнопочки біля шиї для зручності при одяганні. Можна придбати на нашому сайті iLoveMami.com.ua.